Свідоцтвом на вчинення цього дійства буде ось ця печатка, яка прикладається. У Бережанському замку відзначили Всесвітній день туризму. Розпочали захід із театралізованої вистави. Тут організували екскурсію замковою каплицею Святої Трійці. На території замку діяло 13 локацій. На одній із них люди шили кримсько-татарський прапор. Тамгун нашиваємо. Це буде величезний прапор, який буде 18 на 6 метрів. 9 на 6 – це українська частина і 9 на 6 – кримсько-татарська. Такий прапор ми вже третє шиємо в Бережанах. А до цього ми декілька разів шили в Краматорську і на кульках відправляли до Криму один такий прапор, який був тільки з кримсько-татарською тамгою, він облетів Крим і впав на Арабатській стрілці, зараз у наших друзів, волонтерів, кримчан. І цей прапор буде підписаний військовими і під час перемоги буде летіти до Криму. Під час заходу презентували локальний туристичний маршрут «Мистецька спадщина» Іоанна Пфістера, розповіла завідувачка Науково-дослідницького державного історично-архітектурного заповідника у Бережанах Олена Глухова. Іоанн Пфістер – німецький скульптор. У 1615 році митець переїхав до Бережан, де працював над добудовою до замкового костелу родинної усипальниці Синявських та оздоблював палаци Бережанського замку. Це мистецька спадщина Іоанна Пфістера на Бережанщині. Власне, основними об'єктами цього маршруту стали Бережанський замок, костел Святого Петра і Павла у місті Бережани і костел Успіння Божої Матері, село Біще, також на Бережанщині. І, власне, ці пам'ятки поєднуються чи єднаються мистецькою роботою скульптора Йоганна Пфістера. Маршрут також приурочується до його ювілею. Виконувачка обов'язків директора Державного історично-архітектурного заповідника у Бережанах Ірина Мигович каже, до кінця жовтня у замку планують облаштувати 3D-візуалізацію втрачених елементів скульптур. Ми подавали пару програм. Коли ми побачили, що Український культурний фонд дає певні напрямки і запрошує якраз оці брати участь в тих грантах, то ми побачили, що нам лот – це культурна спадщина, і знаючи, що в нас цей же Іоанн Пфістер, якому того року 450 років, є каплиця, де були його роботи, тому ми так і маючи його 5 алегоричних скульптур, ми і написали проект по цьому. Український культурний фонд на реалізацію гранту виділив 320 тисяч гривень, каже Ірина Мигович. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.